Донька сільського священника, яка стала першою українською праторкою, яка здійснила навколосвітню подорож. Отакої. Софія Яблонська ніколи не чекала заміжжя і одразу зайнялася самоосвітою. У 18 вона вже культурний менеджер кінотеатру, малює афіші, працює з бухгалтерією, закохується в магію кіно, звісно ж. І на зароблені кошти їду до Парижу. Там має вікна, працює манекенницею, здобуває освіту документалістки-операторки і двіжує з місцевою богемою, бо українці у Парижі 20-х тусили так само, як зараз на Рейтерській. З Франції їду до Африки та Азії і понеслася навколосвітня подорож. Ніхто з документалістів, ніхто не вірив у те, що жінка може зняти щось гідне уваги, а вона зняла свої пригоди. Постить у галицьких журналах, це такі собі дискавері на мінімалках для панянок, які ніколи не виходили за межі власного дому. І її начерки та фото дивують і зараз. Ну і якщо хочеш більше таких історій, ти знаєш, що робити.